Жителька Кобиловолок Теребовлянської громади Ірина Когут збирає трьох синів до церкви. Сьогодні в селі вперше відзначають храмове свято за новим календарем. Ми збираємось до церкви, ну, трошки нам незвично, тому що перший рік його так перенесли, все було 21 вересня, сьогодні 8 вересня, але нам це підходить. У дитини моїй також сьогодні день народження, що нам також подвійне свято. Дуже люблю ходити до церкви. Там бабця наша співає. До храму Святого Воскресіння Православної Церкви України Ірина вирушає з батьками та дітьми. Службу Божу прийшли жительки села Ольга Бунца і Мирослава Українець. Про святкування за новим календарем говорять так. Дуже гарно, що перенесли, що ми святкуємо зараз свято Богородиці, Діви Марії. Всій світ так святкує. Аби провести цю святкову літургію, єпископ Павло Кравчук каже, запросив ще 8 священників – з Тернопільсько-Теребовлянської, Тернопільсько-Бучацької та Тернопільської єпархій. Серед них – священнослужитель Свято-Троїцького духовного центру з Тернополя Богдан Заєць. Святитель Андрій Кривський сказав, що Різдво Богородиці – це величне свято, яке відкриває, дає початок всім іншим святам, яке є дверима до милосердя Божого. Владика Павло розповідає, церковний календар за новим стилем вже отримали. Є календарі, слава Богу, митрополія забезпечила на перехід на новий календар достатньо. Календарі є. Тернопільські отці трошки так само підсобили. Для церкви фактично не змінилося нічого. Як ми вшановували Богородицю, так і ми вшановуємо. Для людей, можливо, змінилося, бо непривично. І для мене непривично. Ну, поки на перших початках. Потім, як ми війшли в літургію, як ми забули, що ми не того числа святкуємо, все стало на місце. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.